є гості, це Ніна Лемеш. Ми будемо спілкуватися про дитячі табори. Чи готові вони приймати вже дітей? Власне, зараз трохи більше познайомимося із Ніною Лемеш. Ніна Лемеш – директорка департаменту сім'ї, молоді та спорту Чернігівської обласної державної адміністрації. Перша заступниця голови відділення НОК України в Чернігівській області. Учасниця Олімпійських ігор, членкиня Асоціації олімпійців України, багаторазова срібна та бронзова призерка чемпіонатів світу та Європи з біатлону. Хобі – активний відпочинок в колі сім'ї. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми раді вас вітати в нашій студії. І ви знаєте, питання, котре, можливо, гостре для батьків, тому що завжди це постає питання, куди ж віддати своїх дітей на оздоровлення, чи взагалі просто відправити для того, щоб самим відпочити. Наскільки у нас ситуація з таборами у Чернігівській області зараз виглядає? З 1-го числа офіційно стартує літня оздоровча кампанія. В цілому в області вона стартує з 1 січня кожного року, тому що наші діти мають можливість оздоровлюватися в державних центрах. Це «Артек» і «Молода гвардія», які працюють цілорічно. Тому такий момент є. Це, звичайно, діти пільгових категорій, а в цілому літня оздоровча кампанія стартує з 1 червня. Щодо нашої області, в нашій області зареєстровано 27 закладів оздоровлення та відпочинку. На жаль, в цьому році їх буде працювати лише 16. Це різної форми власності, як комунальної, так і приватної, в тому числі. І з цих 16 закладів далеко не всі будуть працювати повноцінно ціле літо, 7 із них будуть працювати лише в одну зміну. Чому така ситуація? Я так розумію, через вже їх стан чи ні? Ну, в цілому, 7 закладів, які будуть працювати в одну зміну, а ми ж розуміємо, що це треба підготувати заклад, провести якісь поточні ремонти, підібрати персонал. Ну, це треба провести велику організаційну роботу, і заклад відкриється лише на 21 день, на одну зміну. Зазвичай це тому, що це комунальної форми власності, і все залежить від фінансування. Фінансування, яке йде через міських бюджетів, це в основному районні бюджети, такого фінансування значного немає і виділяються кошти лише на одну зміну, на жаль. А яких більше, які переважають, все ж таки приватна зараз власність ці табори чи все ж таки комунальна? Переважають комунальні, а приватної форми власності вони сьогодні, на жаль, десь більшість їх сьогодні взагалі не працює і не відкривається. Є заклади, які не працюють уже з 2015 року. Сьогодні законом України про оздоровлення та відпочинок заборонено закриття, перепрофілювання, там, зміна статусу закладу, вона заборонена. Заклади не працюють як заклади оздоровлення і вони перебувають у такому стані очікування. І з кожним роком ці заклади втрачають свій зовнішній вигляд, вони втрачають в основному вигляд внутрішній, зовнішній, і для того, щоб їх запустити, з кожним роком це стає все складніше. І ті кошти, які треба вкласти для того, щоб заклад запрацював, власники вважають, що це для них невигідно, і це велика, значна сума, і вони цю суму десь потім компенсують собі не так швидко, і тому в такому стані відбувається. Сьогодні знаходяться ці заклади. Із тих 16, кого більше? Ми знаємо, що є санаторії, а є просто табори, так? Профіль. Із 16 є в нашій області 2 санаторії. Це теж, які працюють цілорічно. Це 2 санаторії, які підпорядковані управлінню охорони здоров'я. Пролісок Ніжинського району і Зелений Гай тут Чернігівського району. У них є профіль по медицинських показниках, і оздоровлення діти там можуть отримувати тривалістю 21 день, а оздоровлення можуть отримувати лише через медичні показники у свого сімейного вже лікаря. А ви ж знаєте всю внутрішню кухню цих таборів, точніше санаторію? Ви мені просто скажіть, я дуже переживаю, киснева пінка ще існує? Яка киснева пільга? Киснева пільга? Пінка. Знаєте, така нам давали
коли я відпочивав. І я згадала, що таке киснева пінка. Теж колись відпочивала в якомусь санаторії, вже не зовсім дитиною. Щодо стану роботи цих закладів, я не можу надати вам широку інформацію, але крім оздоровчих послуг, є медицинські послуги, тому він і санаторій, тому що там є послуги, які передбачають лікування, профілактику лікування дітей. Тому пінка киснева, вона точно є. Перед тим, як ми перейдемо детальніше, проговоримо умови, як то кажуть, вступу до цих санаторіїв, відпочинку, що з тими санаторіями, таборами, які не працюють? Тобто, що з цими будівлями, приміщеннями відбувається зараз? Ми щороку, і коли починається оздоровча кампанія, і коли ми підводимо підсумки, ми щороку збираємо, намагаємося зібрати і власників, в тому числі, керівників цих закладів. Ми виїжджаємо в ці заклади, ми зустрічаємося з керівництвом закладів, і ми наголошуємо про те, що це ті заклади, які необхідні для нашої області. І ми рекомендуємо провести роботу, ми говоримо із відповідними районними державними адміністраціями, щоб теж на місцевому рівні проводилася робота, для того, щоб ці заклади запрацювали. Але це приватної форми власності, і не так легко це зробити. От те, що вирішив власник, ми не можемо змінити, і ми не можемо, і не спроможні, і не можемо ми дати фінансування для того, щоб запустити цей заклад. Кошти це значні. І в той же час ми просто можемо рекомендувати. А за чий кошт взагалі зараз можуть відпочивати діти? Тому що я пригадую свої часи, ну, коли я навчався у школі, це було безкоштовно. А за рахунок держави. Тоді зараз було соціальне страхування, фонд соціального страхування. Так, і я відпочивав багато де у Чернігівській області, але безкоштовно. От зараз як відбувається? По-перше, давайте ціни назвемо, скільки чи виросла ціна взагалі. І скільки, власне, до речі, скільки зараз триває зміна? Зміна закладу оздоровлення, вона триває 21 день. У нас є ще пришкільні табори. Це відпочинкові послуги. От відпочинкові послуги, згідно закону і так, як він реалізовується, це відповідає, ну, те, справді, що відбувається, це 14 днів. Ми говоримо про заклади оздоровлення 21 день і вартість ліжко дня, ну, наприклад, один Давайте із закладів це найкоштовніший і, можливо, найдешевший заклад. Чи можемо так? Ну, наприклад, ліжкодень є 205 гривень і є 512 гривень. Ну, це залежить насправді по, ну, виконуючи закон України про оздоровлення та відпочинок, є певні вимоги, які виконує кожний заклад. Це має бути не менше п'ятиразове харчування, це має бути навчальна там освітня виховна програма. Це умови мають відповідати відповідно категорії закладу. Кожний заклад проходить атестацію, отримує свою категорію. Найвища категорія це вища, і є заклади, які у нас там другої категорії, ну, відповідно, умови перебування дітей, вони будуть відрізнятися в залежності від категорії. Тому і десь вартість така. І ще вартість, ну, десь залежить від того, якщо брати наш заклад Дивосвіт, наприклад, це який знаходиться у Зетніві, це той заклад, який сьогодні підпорядковується і організовуємо там роботу і реалізовуємо державну політику по оздоровленню в Дивосвіті, департамент саме сім'ї, молоді та спорту, то виділяється кошти, певна сума коштів на придбання путівок з обласного бюджету. І самому закладу вже легше працювати, тому що вже гарантовано є кількість дітей, які відпочинуть. Але якщо брати Дивосвіт, то він сьогодні заповнюється абсолютно. Ми в цьому році вперше, от після того, як відновилася робота цього закладу, ми відкриваємо 4 зміни. Це говорить про те, що заклад наповнюється, що потреба є, що частина, при тому не частина, а 50% путівок це за батьківські кошти і 50% путівок це через обласний бюджет. Отак відбувається. А які правила вступу зараз існують? Ну, я так розумію, що там бажаючих, можливо, багато, але от скільки людей, можливо, на одне місце йде?
Ну, скільки людей на одне місце, ми такої статистики не підраховуємо сьогодні точно. Ми дивимось по заповнюванню дивосвіту. Якщо брати всі заклади, то якоїсь такої конкуренції, там, скільки дітей на одне місце, її, на жаль, немає. Все залежить від закладу. Якщо заклад відповідно гарний, сучасний, з гарною програмою, то ну, такої, щоб конкуренції, такого поняття чомусь в наших закладах немає. Для того, щоб мати змогу, а кожна дитина, я наголошую, що кожна дитина має право на оздоровлення. У нас є діти пільгових категорій, які мають право на безкоштовне пільгове оздоровлення. Це які категорії? Ми можемо назвати? Це такі категорії дітей. Це діти сироти та позбавлені батьківського піклування. Це діти з сімей загиблих, один з батьків, яких загинув в АТО. Це діти учасників АТО, це діти-інваліди, це діти, батьки, які мають пільги чорнобильські, це діти агропромислового комплексу, це багатодітні родини, це талановиті діти, обдаровані. Ну, здається, перерахувала все, можливо, десь щось упустила. Це ті пільгові категорії, які мають право на безкоштовне оздоровлення. І тут спрацьовує, вже, якщо брати місто Чернігів, то тут спрацьовує рейтинг. Це той рейтинг, коли дитина не визначається якась краща або не настільки краща. Тут місто Чернігів щороку певного числа оголошує старт оздоровчої кампанії, і батьки мають право прийти в управління сім'ї, молоді та спорту міської ради, написати заяву, і управління таким чином вилаштовує такий чергу. І в залежності від того, яка дитина зареєстрована, вона відповідно цієї черги, вона отримує путівку на оздоровлення. Тому, на жаль, не всі можуть діти оздоровитися, навіть якщо вони пільгової категорії, тому що цих путівок просто не вистачає. Обдаровані діти, це що має на увазі? В них мають бути якісь там регалії, так? Я так розумію. Обдаровані діти, це діти, які брали участь і стали переможцями або призерами різноманітних в цілому заході, я скажу. Це як спортивні заходи, офіційні змагання міського, обласного, національного, міжнародного рівня. Так само і різні освітянські, ну, наприклад, по олімпіади ті ж самі освітянські. Це фестивалі, наприклад, якісь танцювальні фестивалі, якісь музичні. Ну, це та дитина, яка, крім своїх звичайних занять у школі, вона займається ще чимось додатково і досягла певних результатів на міському, обласному, національному і міжнародному рівні. Питання, а діти взагалі хочуть відпочивати у таборах? От сучасні діти хочуть їхати тому? Тому що я просто зараз пригадаю, ви поки подумаєте над відповіддю, коли ми збиралися, я навіть восени до речі, Аліна жодного разу не була у таборі. Тому вона тут, знаєте, така чисто номінальне все питання задає. Так. У мене багато минуло. Так от, це ж було круто, ми збиралися. Потім, коли ми виїжджали, усі руки були описані номерами телефонів домашніх, іменами. Це ж перше кохання там було. Так от зараз, хочуть вони відпочивати в таборах чи ні? Ну, як показує наша практика роботи нашого закладу «Дивосвіт», діти хочуть відпочивати. Тому що у нас звертаються масово, батьки йдуть до нас в департамент, хоча ми путівки розподіляємо відповідно територій і кількості дітей, які проживають на певних територіях. Ми так розподіляємо путівки. Але до нас ідуть теж в департамент, звертаються і саме в «Дивосвіт», і саме на якусь зміну, тому що там буде працювати такий вожатий, і саме на цю зміну їде ще якась подружка, чи їде хтось. Як показує «Дивосвіт», діти хочуть їхати. Я скажу на прикладі своєї дитини, коли я говорила там, ну, можемо, давай кудись поїдемо на море, і дитина говорила, ні, «Дивосвіт».
дивосвіт. Це залежить від того, яка команда там працює. Дуже важливо цей кадровий аспект роботи закладів оздоровлення та відпочинку. Він дуже важливий, тому що сьогодні, якщо в наш час, я буду говорити, була така певна установка, і всі вихователі, вони ж були студентами певних вузів, їм прямо там проводила велика робота, і вони там відпрацьовували. Сьогодні людський аспект, студенти сьогодні різні. І наскільки студент віддається дітям, наскільки він хоче щось придумувати, наскільки він в цій придуманій програмі, прописаній програмі, наскільки він комунікує з дітьми, наскільки він стає авторитетом, другом, вчителем для цих дітей, залежить, в принципі, від кадрів, які там працюють. У нас, на жаль, залишається дуже мало часу. Хочеться від вас наостанок просто вже пораду для батьків. Можливо, як, от на що звертати увагу при виборі? Все ж таки, ми маємо вибір, куди їхати. Перший момент, я хочу звернутися до всіх батьків, що кожна дитина має право на оздоровлення. Діти тих пільгових категорій, які я перерахувала, вони мають право на безкоштовне пільгове оздоровлення. Для того, щоб отримати таке оздоровлення, ви маєте не чекати, а ви маєте піти у відповідний структурний підрозділ районної державної адміністрації, міської ради, звернутися до відповідального структурного підрозділу за оздоровлення і написати заяву. Вже можна йти. Вже треба йти, у нас вже стартує оздоровча кампанія. До того вам підскажуть, який пакет документів треба зібрати. Він елементарний, але це, наприклад, медична довідка, довідка про склад сім'ї. Якщо це обдарована дитина, то треба копії відповідних грамот, копії свідоцтва про народження. Набір документів. В які заклади можна звертатися? На сайті Департаменту сім'ї, молоді та спорту є інформація, повний перелік закладів, які працюють в нашій області. Є телефон, куди можна зателефонувати і отримати більш детальну інформацію. А так, звертайтеся в органи місцевого самоврядування, звертайтеся, задавайте питання, вам мають надати всю роз'яснювальну інформацію. Дякуємо вам, дякуємо за те, що прийшли і нагадали про те, що не тільки можна, а ще й треба дитину наших дітей взагалі відправляти відпочивати.